Так, тепер рухаємось далі. Тепер ми будемо давати означення домику матриці. Нехай у вас є матриця рядок, матриця А, що складається з елементів А1 і так далі, АК. І матриця стовпчик Б, яка складається також з К елементів Б1 і так далі, БК. Елемент С, або дійсне число С, називається добутком рядка А на стовпчик Б. Елемент С, дійсний елемент С, називається добутком рядка А на стовпчик Б, якщо він дорівнює А1Б1 плюс А2Б2 плюс і так далі, плюс АКБК. Це елемент С називається добутком рядка А на стовпчик Б. А що шукається, як ви в школі звикли, як звичайний скалярний добуток. Так? Далі. Нам знадобиться ще таке означення. Нехай задано дві матриці А. Давайте думаємо таким чином. Значить, нехай задана матриця А розмірності М на П і матриця Б розмірності Q на N. Нехай задана матриця А розмірності М на П і матриця Б розмірності Q на N. Порядкована пара матриць АБ називається узгодженою якщо кількість стовпчиків в першій матриці дорівнює кількості рядків у другій матриці. Порядкована пара АБ називається узгодженою, якщо кількість стовпчиків у першій матриці дорівнює кількості рядків у другій матриці. Або, по суті, якщо їхні внутрішні розмірності збігаються. Внутрішні – це ті, які всередині. Бачите? Так, що таке порядкована пара? Треба пояснювати. Знову ж таки, це те, як ви вдягаєте. Спочатку ви вдягаєте сорочку, а потім курточку. Ніяк не навпаки. Можна запитання? Так. З першої матриці у нас виходять стовпчики, а з другої – рядки. А якщо навпаки? Кількість стовпчиків має дорівнювати кількості рядків. Ну, а якщо навпаки? А якщо навпаки, то про це нічого не сказано. Тобто пара є узгоджена, якщо саме внутрішні розмірності однакові. Значить, нехай у вас є дві узгоджені матриці. Матриця А, що складається з елементів А і К, розмірності М на П. І матриця Б, що складається з елементів Б, К, G та розмірності П на N. Тоді добутком двох узгоджених матриць А і Б називається матриця С, яка складається з елементів С і Ж, таких, що елемент С і Ж є добутком ітого рядка матриці А на житий стовпець матриці Б. Значить, А і Б – дві узгоджені матриці. Значить, їхні внутрішні розмірності однаково. Бачите? П і П. Тоді добутком двох матриць А і Б називається матриця С. До речі, одразу можна сказати розмірності М на Н. Розмірності М на Н така, що кожен її елемент, який стоїть на місці І і Ж, він є добутком І того рядка матриці А на житий стовпець матриці Б. Ну, можна записати у вигляді загальної формули, а саме, що це і жіте дорівнює сума, що там у нас, К
від одиниці до П, А є кате, на Б, К, жіте. От цей сума добутків, це по суті оце ж означає, тільки там відповідний індекс. І елементи А беруться з житого рядка, елементи Б беруться з житого стовпця. Так, ну і приклад і одразу пояснення. Значить, перше, звідки береться взагалі ось добуток матриці саме таким чином? Да? От хотілося б, ну от інтуїтивно, от ми беремо дві матриці, і ось хотілося б, щоб було їхній добуток так само, як і їхня сума. Да? Фуелементно перемножили, та й все в порядку. Да? Але ні, так не буває. Чому? Тому що задача, яка призвела до поняття добутку матриць, виглядає таким чином. Ну я одразу буду показувати на прикладі, хто захоче в загальному в електронному конспекті там є. Наше, дивіться, нехай у вас є змінні Z1, Z2 і Z3, які лінійно виражаються через змінні, наприклад, Y1, Y2 і Y3. Ну, яким-небудь чином, зараз давайте придумаємо. 2, Y1, мінус Y2, плюс 3, Y3. Там, наприклад, мінус Y1, плюс там 4, Y2 і мінус 2, Y3. І що тут ще можна придумати? Ну, давайте, 5. Ні, давайте не так візьмемо. 5Y2 плюс Y3. Ось таким чином, да? Дивіться, бачите, все акуратно записав одне під одним. І нехай, наприклад, ще змінні Y1, Y2, Y3 лінійним чином виражаються через змінні X1, X2. От, наприклад, Y1, Y2, Y3 лінійно виражаються через змінні X1 і X2. Ну, давайте візьмемо там, наприклад, X1 мінус 2, X2, там 3, X1 плюс X2, а тут візьмемо, ну, що взяти, брати, мінус X1 мінус X2. Підійде так? Підійде. Ну і тоді яка виникає природня задача? Якщо змінні Z виражаються через змінні Y, так? Змінні Y виражаються через змінні X, то очевидно змінні Z виражаються через змінні X, так? І от ми хочемо знати, як же ж вони все ж таки виражаються. Z через X. Ну простий спосіб який? Це ви берете ось першу систему, підставляєте змінні Y з другої системи і обчислюєте собі з задоволенням все як положено. Да? А тепер, якщо поставити це, так мовити, на наукову основу. Дивіться, що у вас виходить? Оця перша система, її можна поставити у відповідність матрицю А розмірності 3 на 3. А саме, що це буде за матриця? Це буде матриця коефіцієнтів біля невідомих Y1, Y2, Y3. Які? 2, мінус 1, 3. Мінус 1, 4, мінус 2, 0, 5, 1. Правильно? Ось це матриця коефіцієнтів біля невідомих Y1, Y2, Y3. Так само в другій системі можна поставити відповідність матрицю B коефіцієнтів біля змінних X1, X2. 1, мінус 2, 3, 1, мінус 1, мінус 1. Так от подивіться, що у вас виходить. Матриці А і Б є узгодженими. Чому? Тому що кількість стовпчиків матриці А, це Y1, Y2, Y3, кількість зміни, да? Дорівнює кількості рядочків матриці Б, це Y1, Y2, Y3. Да? Тобто матриця А має яку розмірність? 3 на 3, а матриця Б має розмірність 3 на 2. Так от, якщо ви будете підставляти безпосередньо, то легко переконатися, що це якраз і буде ваш добуток матриць А на Б. Ну, давайте знайдемо добуток матриці А на Б і подивимося, що у нас з вами виходить.
А помножити на Б. Ну я тут писати не буду. Мається на увазі розписувати, ще раз переписувати, у нас вони записані. Тепер, як ми множимо? Ми множимо рядки першої матриці на стовпчики іншої. Ну, для початку, можливо, якщо у вас там, щоб не бігав погляд, я дозволяю ось так легенько-легенько малювати для матриці А горизонтальні лінії, для матриці Б вертикальні лінії. На ознаку того, що матриця А ви берете в добутку по рядках, матриця Б в добутку береться по стовпчиках. І тепер ви маєте розписувати саме ось таким чином. Доки не складете мені іспит, для того, щоб не помилялися, до кінця семестру. Значить, перший рядок на перший стовпчик. 2 помножити на 1, плюс мінус 1 помножити на 3, плюс 3 помножити на мінус 1. Оце елемент 1,1. Це перший рядок на перший стовпчик. Елемент 1,2 – це перший рядок на другий стовпчик. Значить, 2 помножити на мінус 2, плюс мінус 1 помножити на 1, плюс 3 помножити на мінус 1. Так само другий рядок, значить це другий рядок на перший стовпчик і другий рядок на другий стовпчик. Буде мінус 1 на 1, плюс 4 помножити на 3, плюс мінус 2 помножити на мінус 1. Мінус 1 помножити на мінус 2. Плюс 4 помножити на 1, плюс мінус 2 помножити на мінус 1. Так, я перепрошую, у мене тут видно чи не видно, що там мінус 1? Видно. І врешті-решт третій рядок, значить 0 помножити на 1, плюс 5 помножити на 3. Плюс 1 помножити на мінус 1, 0 помножити на мінус 2, плюс 5 помножити на 1, плюс 1 помножити на мінус 1. Так, я ось тут спробую трошки, щоб було все видно. Червону ручечку. А тепер дивіться, значить, будь ласка, ви усі, поки не навчитеся примножати матриці, їх завжди розписуєте добуток ось таким чином. Тепер чому так? Тому що легко і просто робити перевірку. Перевірка робиться: перша матриця по рядках, друга матриця по стовпчиках. Так, перший рядок 2, мінус 1, 3. Дивіться, перші множники. 2, мінус 1, 3. 2, мінус 1, 3. Мінус 1, 4, мінус 2. Перші множники. Мінус 1, 4, мінус 2. Мінус 1, 4, мінус 2. 0, 5, 1. Перші множники. 0, 5, 1. 0, 5, 1. Чому перші множники? Тому що це вибрали з першої матриці. Да? Друга матриця перевіряється по стовпчиках. Значить, це другі множники. 1, 3, мінус 1. 1, 3, мінус 1, другі множники. 1, 3, мінус 1, 1, 3, мінус 1. Або можна просто одразу бачити стовпчик одиничок. 1, 3, мінус 1. Другий стовпчик, мінус 2, 1, мінус 1. Мінус 2, 1, мінус 1, мінус 2, 1, мінус 1, мінус 2, 1, мінус 1. Або ось другі множники, мінус 2, 1, мінус 1. А ж якщо у вас раптово кудись впав не туди погляд, ну буває таке, я вам читав лекцію перед цим, був вчора, теж приводив якийсь приклад, погляд впав не туди, ну я вже побачив, але не виправляв. А перевіркою ми одразу знайшли, що там була помилка. Тобто коли ви так розписуєте, ви вже на цьому етапі не помилитись. Тобто ви далі можете помилитися в обчисленні, да? Ну буває там у когось. Мінус 3 помножити на мінус 1 буде мінус 4, ну то вже інша помилка. Але принципово множення відбувається таким чином.
Тобто дивіться, що ви отримуєте? Ви отримуєте матрицю, яку відповідь. Ну, можна порахувати, значить 2 мінус 3 мінус 3. Значить 2 мінус 6 це буде скільки? Мінус 4. Значить тут буде, ну давайте я його слушок зроблю. Мінус 1 плюс 12 і мінус 2. Це, плюс 2. 14 і мінус 1 це буде 13, правильно? І там 15 мінус 1 – 14. Тут буде скільки? Мінус 4, мінус 1, мінус 5. Мінус 3. Мінус 8. Да? Там буде 4, 2 плюс 4 – 6. І плюс 4 – 8. І там буде скільки? 5 мінус 1 – 4. Правильно? У всіх так вийшло? Ну, я маю на увазі часові обчислення, бо от якраз це той випадок, де я тут точно можу помилитися. Десь поспішати у всіх так вийшло. Да? Тобто дивіться, ми задачу от, за допомогою добутку матриць розв'язали. Тобто ми тут можемо сміливо записати, що Z перше, Z друге, Z третє дорівнює. Z перше це мінус 4, X1, мінус 8, X2. Z2 це 13, Z1 плюс 8, 13, X1 плюс 8, X2, і тут буде 14, X1 плюс 4, X2. Да? Тобто ось ви розв'язали задачу, ну і заодно подивились приклад, як шукається добуток матриці. Є питання з цього приводу? Немає. Значить, що, зокрема, ще випливає з цього прикладу? З цього прикладу випливає, що пара матриць АБ може бути узгодженою, але пара матриць БА може бути вже не узгодженою. Да? Чому? Бо от якщо брати навіть ці матриці, Б має яку розмірність? 3 на 2, матриця А має розмірність 3 на 3. Да? Внутрішні розмірності в матриці Б 2, в матриці А 3. Тому вони пара не є узгодженою, тому їх перемножити не можна. Да? Значить, зокрема, звідси випливає, що насправді А на Б зовсім не дорівнює Б на А. Ну, тому що, хоча б тому, що вони можуть не існувати. Ну, хоча, знову ж таки, насправді, якщо у вас на матриці А на якщо добуток А на Б існує, добуток Б на А існує, то, знову ж таки, зовсім не означає, що вони можуть бути рівними. Да? Наприклад, якщо якась матриця А має розмірність 3 на 2, матриця Б має розмірність 2 на 3, то добуток А на Б дасть матрицю С, розмірності якої 3 на 3, да? А добуток Б на А дасть матрицю яку? Б тут 2 на 3, а тут А 3 на 2. Да? А пара Б також узгоджена і внутрішні розмірності однакові, да, 3 на 3. Значить, ви тут можете отримати якусь матрицю Д розмірності 2 на 2. Ну і очевидно, що добуток А на Б існує, добуток Б на А існує, але вони, очевидно, будуть зовсім різними, да, тому що у них різні розмірності. І більше того, навіть якщо у них однакові розмірності, тобто це квадратні матриці, то добуток А на Б може зовсім не дорівнювати добутку Б на А. Да? Ну, давайте просто в якості такого невеличкого експерименту прикладу. Так, це можна витрати цей приклад? Або давайте я ось тут зітру. Вже нам не потрібно це. Давайте в якості невеличкого такого. Щось візьмемо таке добре і світле. Ну, давайте одна матриця моя улюблена, 1, 2, 3, 4, а інша матриця, ну, яку придумана? 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. О, є друга улюблена матриця, да? Дорівнює. Так, я ось тут буду писати, починати ось тут. Значить, перша матриця порядка, друга по стовпчиках. Значить, 1 помножити на 5 плюс 2 помножити на 7, 1 помножити на 6 плюс 2 помножити на 8, 3 помножити на 5 плюс 4 помножити на 7, 3 помножити на 6 плюс 4 помножити на 8.
Значить, перевіряємо. Перша матриця по рядках 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Друга по стовпчиках 5, 7, 5, 7, 6, 8, 6, 8. Так, хто на калькуляторі, ну швиденько порахуйте, я поки напишу інший добуток 5, 6, 7, 8, помножити на 1, 2, 3, 4, дорівнює. Дорівнює. Значить, тут у нас буде 5 на 1 плюс 6 на 3, 5 на 2 плюс 6 на 4, 6 на 4, тут 7 на 1 плюс 8 на 3, 7 на 2 плюс 8 на 4. Перевіряємо 5, 6. Перша матриця по рядках 5, 6, 5, 6, 5, 6. 7, 8, 7, 8, 7, 8. Друга матриця по стовпчиках 1, 3, 1, 3, 2, 4, 2, 4. Значить, дивіться, що тут у вас виходить. Ну, от достатньо навіть обчислити перші елементи. Дивіться, тут 2 на 7, 14, плюс 5 буде скільки? 19. 19, правильно? А тут дивимось 6 на 3, 18, і плюс 5, це буде скільки? 23. Тобто вже видно, що матриці будуть різні, да? Тобто навіть якщо і однакова розмірність, то все одно А на Б зовсім може не дорівнювати Б на А. От дякую, хто мені там підказав взяти і другу улюблену матрицю. От за підряд пишеш і горя собі не маєш. Так? Так. Наше з цим розібралися. Я можу витирати ось цю дошку? Аж зараз запишемо властивості матриць. Аж деякі властивості доведені в електронному конспекті. Ну, вони властивості добутку перевіряються там формально. Але все одно хто бажає отримати гарну оцінку, має вміти ці властивості перевіряти. Так, тут можна витирати добуток? Приклад це можна? Так, властивості. Властивість номер 8. Ну, мається на увазі в цьому пункті у нас була остання властивість 7, і ми продовжимо властивість номер 8. Асоціативність добутку матриць. Тобто А на Б та ще на С дорівнює А помножити на Б на С. Ну, зрозуміло, я це зараз напишу, але це все, очевидь, мається на увазі. А саме, що пара АБ має бути узгодженою, пара БС має бути узгодженою. Да? Тобто, щоб ці добутки існували. Тоді ці два добутки існують, і вони будуть рівні між собою. Значить, в електронному конспекті доведення цього факту є. Значить, дев'ята властивість. Дев'ята властивість. Дев'ята властивість. Операція множення матриць дистрибутивна відносно операції додавання. І зліва дистрибутивність А на Б плюс С дорівнює А на Б плюс АС. І справа А плюс Б на С дорівнює АС плюс БС. Ліва і права дистрибутивність операції множення матриць відносно операції додавання. Далі. Властивість
Номер 10. Ну, знову ж таки, тут все зрозуміло, що матриці B і C мають однакову розмірність, і матриця А узгоджена з матрицею B. Да? Ну, так само і тут. Так, 10-та властивість. Значить, якщо добуток АБ існує та визначений, якщо існує, то має місце ось така асоціативність відносно множення на скаляр. Значить, лямбда А помножити на Б, це все одно, що лямбда А Б, і це все одно, що А помножити на лямбда Б. Ну, ось таким чином. Можна ось так написати, що так, і ще у нас була введена таке перетворення, яке називається транспонування. Ну, його можна вважати також операцією над матрицею, і його взаємозв'язок з операціями додавання і множення. Ну, спочатку перше, власне, що матриця двічі транспонована збігається з самою матрицею, так? Це очевидно, так? Властивість 12. Властивість 12. Транспонована до суми, дорівнює сумі транспонованих. Транспонована матриця до суми, дорівнює сумі транспонованих. Властивість 13. Властивість 13. Значить, якщо ми матрицю лямбда А транспонуємо, то це все одно, що ми спочатку матрицю А транспонуємо, а потім помножимо на лямбда. Властивість 14. Властивість 14. Транспонована до добутку дорівнює добутку транспонованих взятих в зворотньому порядку. Ага, от я і неправильно написав. Сказав правильно, написав неправильно. Значить, транспоноване до добутку дорівнює добутку транспонованих взятих в зворотньому порядку. І врешті-решт властивість номер 15, і ми нею вже будемо користуватися сьогодні. Якщо матриці А і Б квадратні одного порядку, то визначник добутку таких матриць дорівнює добутку визначників. Визначник добутку двох матриць дорівнює добутку визначників. Ну, це за умови, що матриці А і Б є квадратними одного порядку. Так, ну на цьому у нас пункт 1.10 закінчили.